Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо домашню нутеллу. Готується вона дуже просто, швидко та із самих звичайних інгредієнтів. Беремо обсмажений фундук і викладаємо його в чашу від подрібнювача. І починаємо перебивати. Спочатку із фундука буде борошно, а потім воно почне нагріватися і виділяти масло, і маса стане більш така рідкіша. Можна допомогти своєму подрібнювачу додати сюди зовсім трішки звичайної олії, без запаху. І ось вже така консистенція зробилася, коли я взбивала приблизно 3 хвилинки. Вже, як бачите, вона стала більш така рідкіша, фундук вже нагрівся і почав виділяти масло. І ось я перебивала фундук 5 хвилин, і у мене вийшла ось така консистенція. Можна перебивати і далі, але, як на мене, мені достатньо. Я люблю, коли попадаються трішки шматочки фундука. Далі сюди додаємо просіяне какао та цукрову пудру. Цукрову пудру додавайте за смаком. І вливаємо сюди молоко. Молока вам також може знадобитися трішки менше, або навпаки трішки більше. Орієнтуйтеся на консистенцію. Якщо ви хочете, щоб нутелла вийшла трішки рідкіша, то молока можна додати трішки більше. І все, нутелла готова. Перекладаємо її в красиву баночку і можна подавати до столу. Також її можна поставити в холодильник і вона там загусне і стане більш густіша. Ця нутелла виходить дуже смачна і набагато, я рахую, вона корисніша, ніж магазина, так як ви її приготували самі і тут немає ніяких зайвих інгредієнтів. Обов'язково спробуйте її приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!